Що ми не знаємо про собак? 50 цікавих фактів. Собака – найкращий друг людини. Стара добра цитата. Найпопулярніша фраза. І без перебільшень істинна правда. Але чи багато знаємо ми про наших друзів? Різноманітні породи, специфіка поведінки, нескінченна відданість господареві. Далеко не все, чим можуть здивувати вихованці. Давайте розглянемо 50 найцікавіших фактів, які допоможуть зрозуміти наших улюбленців ще більше. Собаки люблять спати на ліжку свого господаря, і таких 50%. Найпоширеніша проблема серед собак – ожиріння. Так що, якщо у вас росте кріпиш, це привід задуматися і вжити заходів. Вперше права тварини були прописані у законодавстві Японії в 18 столітті. Відповідно до закону, за вбивство собаки присуджували смертну кару, а люди до безпритульних псів повинні звертатися як «Ваше благородіє». 14 разів у Біблії згадується про собак. Найвищий пес – німецький дог. Його зріст на задніх лапах сягає 2 метрів 20 сантиметрів. Врахуйте, що пес приймає вас як ватажка зграї. Собаці не завжди приємні ваші обійми. Для неї це сигнал домінування. Великій собаці нелегко доводиться у домі, а найменшою породою є чихуахуа. Найдрібніший песик важить 900 грам, а його зріст як бляшанка Кока-Коли. Собачці Бобі породи португальський мастиф, майже 31 рік, та він все ще досить бадьорий, щоб грати з друзями-кішками. Іноді собаки поводяться як люди, можуть дуже швидко пити та ще й гикати за обідом. А чи знали ви, що кількість зубів у дорослого собаки в 1,5 рази більше, ніж у щеня? До уваги, у цуценяти 28 зубів, у дорослої собаки 42 зуби. У Новій Зеландії провели експеримент. Як виявилося, 3 псів непогано проїхалися за кермом машини прямою дорогою і навіть навчилися повертати. Собаки не люблять виходити на вулицю в дощ не тому, що бояться промокнути, а тому, що шум дощу може пошкодити їх чутливі вуха. Загальна кількість справжніх порід – 703 різновиди. У довгоносих собак більш ефективний внутрішній механізм охолодження. Зір у цуценяти починає добре розвиватися лише у віці 1 місяця. Смакові рецептори у собак набагато бідніші за людські – 1700 порівняно з 9000. Різниця значна. Майте на увазі, собачий нюх у сотні тисяч разів сильніший за людський, так що зберігайте свої смаколики в безпечному місці. До речі, про ласощі. Шоколад – небезпечна насолода для собаки. Теобромін, що міститься в ньому, руйнує нервову систему тварини, та й на серце діє згубно. У людському організмі теобромін розщеплюється ензимами. Як і новонароджені малюки у людей, цуценяти чихуахуа народжуються з тім'ячками. Це м'яке місце у верхній черепній зоні, яке з віком поступово твердне. Інтелектуальний розвиток собак як у 2-річної дитини. Вони можуть рахувати до 5, розуміють близько 300 жестикуляцій і слів, навіть успішно справляються з елементарними арифметичними завданнями. У великого собаки серцебиття у звичайному стані від 70 до 100 ударів за хвилину, так само як у людини. У невеликих порід від 100 до 140 ударів. Саме завдяки мокрому носу собака з легкістю визначає, звідки долинає запах. Екзотична назва породи чихуахуа з'явилася на честь мексиканського штату, де і виявили цих мініатюрних крихіток. Собака-боксер дуже любить грати з передніми лапками, звідки, власне, і взялася назва її породи. Першокласні місця у «Титаніку» врятували 3 собак від загибелі. Пекінес, Ньюфаундленд, померанський шпіц дивом залишилися живими. На лапах породистих собак лонденхунд по 6 пальців. Господарі собак на 65% рухливіші від тих, у кого немає улюблених вихованців. Собаки – безпосередні нащадки вовків. Коли собака п'є, її язик нагадує форму ложки, але тільки загорнуту вниз. Перш ніж приступити до важливої дії чи вчинку, пес інстинктивно вимагає схвалення та похвалу від лідера.
Безхатні собаки навчилися використовувати метро та громадський транспорт у своїх цілях. Щоб видобути їжу, вони впевнено катаються від однієї станції до іншої, від зупинки до зупинки. Колись у Греції винайшли шиповані нашийники, які захищали собак від вовчої агресії. Спочатку собака оцінює об'єкт, спостерігаючи за рухом, потім звертає увагу на яскравість і тільки наприкінці на форму. В честь собак отримали свою назву Канарські острови. Для мешканців ці тварини були на рівні з богами. До речі, на честь цих островів назвали птахів канарками. У песика 3 пари повік – нижнє, верхнє та миготливе. На митниці в США в 1988 році служили собаки на прізвисько Рокі і Барко, які були настільки хороші в патрулюванні кордону між Техасом і Мексикою, також відомої як кокаїнова алея, що мексиканські наркобарони призначили нагороду за їх голови у розмірі $300 000. Собака добре чує ультразвуки. Враховуючи це, Пол Маккартні для свого улюбленого собаки наприкінці композиції «A Day in the Life» додав цей звук. 1994 року зафіксовано рекорд найшвидшої породи Грейхаунд. Її максимум 67,3 км на годину. До цього дня рекорд залишається незмінним. У стародавньому Китаї у імператора запасною оборонною зброєю була міні-собака Пекінес. Причаївшись у рукаві свого вождя, відчуваючи небезпеку, тут же нападала на ворогів. За часів стародавньої Русі, за законом 14 століття, собака була дуже цінною твариною. Її могли обміняти на 3 жеребців, стадо баранів або 1 вола. Корейський учений у 2005 році вперше зробив клонування собаки. Сьогодні процедуру можна повторити за $100 000. Коли в Кембриджський коледж не пустили собаку видатного майбутнього поета Лорда Байрона, він влаштував своєрідний протест, привівши з собою ведмежа. Жінки з Міссісіпі були дуже обурені фактом, що стався в совковий час. Адже всі знали, яка доля чекає на лайку, що полетіла в космос. Домогосподарки написали листа в ООН з пропозицією використовувати для наукових дослідів негритят. «У нас їх скільки душа забажає», – мітингували вони. А для експерименту, як виявляється, немає різниці, живі це істоти чи ні. Вийти сухим з води – вираз, який за фактом відноситься до ньюфаундлендових псів. І справді, вони у воді не намокають, а перетинки на лапах дозволяють їм чудово плавати. Голлівудська зірка-собака звучить дивно, але ж це факт. У колекції німецької вівчарки Рін Тін-Тін налічується цілих 22 угоди на зйомки у фільмах. А підписував він їх сам, відбитком лапи. Специфічний запах від вашого вихованця, що нагадує чіпси, ще не привід покарати його за крадіжку. Причиною можуть стати мікроби, що скупчилися на лапках, які пахнуть чіпсами. Тож насамперед слідкуйте за гігієною. Собака за своєю природою хижак, тому і їжа повинна бути переважно білковою тваринного походження і менше вуглеводів – каш, картоплі тощо. Пес-боксер і гусак стали кращими друзями після того, як сталося непоправне. Собака осліп після аварії. Гусак не залишив у біді тварину, а став для неї поводирем, спрямовуючи криками та шиєю. Слух собаки в 10 разів чутливіший за людський, тому 70% господарів вважають, що їхні домашні вихованці успішно прогнозують шторм. Ну і насамкінець знайшовся останній 51-й факт. Коли собака виляє хвостом вліво, то це тривожний сигнал. Будьте напоготові. Любі друзі, а які цікаві факти про собак відомі вам? Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь. А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски Живої планети. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.